Кожне слово, кожна деталь богослужіння під час прославлення святого наслідують прадавні традиції. Вшануванню передує ретельне вивчення діянь людини на ниві духовній. Спеціальну ухвалу з цієї нагоди приймає Священний Синод Православної Церкви. В засіданні Священного Синоду Української Православної Церкви під головуванням блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія слухали рапорт Преосвященного архієпископа Херсонського і Таврійського Іоанна, голови Синодальної комісії з канонізації святих, про причислення до лику місцево шанованих святих Полтавської єпархії, єпископа Полтавського і Переяславського Іларіона Юшенова. Розглянувши житіє, труди, подвиги та враховуючи народне шанування єпископа Полтавського і Переяславського Іларіона Юшенова, ухвалили: перше, благословити місцеве прославлення та шанування в межах Полтавської єпархії єпископа Полтавського і Переяславського Іларіона Юшенова. Життя святого переносить нас у 19 століття. Майбутній святитель Іларіон Іван Юхимович Юшенов народився 1824 року на Смоленщині у родині священника. І сам після навчання декілька десятиліть ніс службу у храмах і монастирях. Трагічні обставини, смерть дружини, а згодом і майже усіх дітей схилили тоді ще отця Іоанна до чернечого життя. Сам же він вбачав у скорботах і випробуваннях, які пережив, промисел Божий і смиренно ніс своє пастирське служіння. Після смерті старшого сина, випускника Санкт-Петербурзького університету, його зв'язок зі світом став зовсім нетривким. 4 березня 1873 року він прийняв чернечий постриг з ім'ям Іларіон на честь сповідника віри Іларіона Нового. Монаху Іларіону довелося прислужитися православ'ю не лише на своїй малій батьківщині. 1878 року він став намісником Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, а через декілька років – єпископом Полтавським і Переяславським. На урочистому богослужінні у Хрестовоздвиженському монастирі єпископа Іларіона прославляли як святителя. Хто ж саме удостоюється такої честі? Я би сказав так, що сьогодні ми прославляємо людину, яка втілила в своєму житті ідеали Євангелія. Святий – це не якась особлива людина. Людина абсолютно без гріхів, без пристрастей, без пороків. Святий – це людина, яка справді зустріла Христа, справді силою Христовою перетворила своє життя і втілила все те, що сказано в Євангелії, в своєму житті. Прославлення нового полтавського святого привело до Христовоздвиженського монастиря сотні вірян. Певно, так було і у ті роки, коли він особисто правив службу тут, у соборі, і опікувався відродженням обителі. Стараннями Преосвященого монастир преобразився. Було поновлено старі храми, збудовано теплу трапезну церкву, дім для прочан. Очоливши Полтавську кафедру, святитель узяв під своє пастирське крило увесь Полтавський край. Одних лише церковно-парафіяльних шкіл, чоловічих і жіночих, було відкрито 1200. А ще притулки для сиріт, вдів, сліпих. Словом, церква ініціювала усе те, що зараз називають соціальним служінням. І діяльність така мала величезний духовно-просвітницький вплив на людей, особливо на молодь. Ми отримали у Господа ще одного молитвенника, ще одного предстателя за нашу полтавську землю, за нашу українську землю, перед престолом Господа Вседержителя. Святитель Іларіон жив на цій землі, жив, як і ми з вами, ходив по Полтавщині, молився тут, відносив свої молитви. І тому сьогодні
уже звертаючись до нього як до святого нашої землі, ми віримо в те, що він буде ходатаєм за кожного із нас перед престолом Господа Вседержителя. Помер єпископ Іларіон 1904 року. Його чесні мощі було віднайдено вже у наші дні. І тепер, опісля прославлення святителя, вони спочиватимуть у Христовоздвиженському соборі. Ну, совершенно особливе богослужіння. Такое все очень светлое. Вот как сегодняшняя погода, очень солнечная. И ощущение радости. И вот, ну как... Появився новий наш заступник, і він нам і близький, і родной. Теплі спогади про зустрічі з владикою Іларіоном, про його простоту і душевність у спілкуванні з людьми залишив редактор тодішньої полтавської газети «Губернські відомості» Дмитро Іваненко. Серед дітей єпіскоп чувствовал себя словно помолодевшим, а діти положительно забывали, що перед ними архієрей, і виділи в ньому только доброго и любящего отца.